Перепілок 69-річний Сергій Голуб виростив сам. На фермі їх близько 4 сотень. 30 кліток для птахів чоловік зробив власноруч. От вона, та курочка. Ось вона, та курочка, яка несе ці яйця. Бачите, яка вона? А ось це півник. Перепілок чоловік розводить понад 13 років. Каже, завдяки вживанню в їжу перепелиних яєць вилікував бронхіальну астму та кинув палити. Ви знаєте, якщо б хтось мені розказав? Ви знаєте, якби мені хтось розповів, я, можливо, і не повірив би. Але на своєму власному досвіді я переконався, що це дійсно допомагає. Бронхіальну астму я подолав. Я тепер вільно дихаю. Я вільно їжджу на велосипеді. Я знову ходжу в театр свій улюблений і беру участь у всіх спектаклях, які зараз ставляться. З птахами чоловік, каже, відпочиває. Так само, як і на сцені Народного театру музичної комедії. Наразі в міському палаці культури репетирують виставу «Авантюристка». В ній Сергій Степанович грає професора. Ви знаєте, у мене є друг психолог. Так от, а давайте ми вас йому продемонструємо. Так? Ви унікальний екземпляр. Вас треба ізучати. И какой-нибудь ушлый аспирант сделает на вас диссертацию. Мне кажется, что я всю жизнь занимаюсь театром. Мені здається, що я все життя займався театром. Займався ось цією діяльністю, тому що це моє хобі, це моє життя. Чоловік не має акторської освіти. В театрі грає понад 30 років. Сергій Степанович каже, вік для нього не перешкода. Перепілками та акторством планує займатися і надалі.